더워? 나는 낙지야? Вітаю! Давайте погодимо, що січень цього року вражає. Плюсова температура в день та страшенний дефіцит на сніг. Саме для того, аби повернути людям віру в гарну зиму, в оперному театрі створили проєкт «Зимовий променад». Три суботи та одну неділю в лютому в театрі гратимуть романтичну музику видатних німецьких, італійських та австрійських композиторів кінця 18-го, початку 20-го століття. Пане Вячеславе, будь ласка, розкажіть, як вам прийшла така ідея в голову, як вирішили саме виконати цих авторів на цьому променаді? Ви знаєте, ідея прийшла нам колективно, я не можу сказати, що я один об этом думав. Театр поставив задачу каким-то образом реформувати ідею Александра Григорьевича Самуилу, как бы развитие его концертов, которые назывались «Рождественские вечера», по-моему, в театре. Вот. Но мы немножечко пошли дальше, сделали так, чтобы не только симфонический оркестр был на сцене, но чтобы соединить, раз мы в театре, чтобы соединить и симфоническую музыку, и оперное искусство. Поэтому мы придумали такой формат, такой фестиваль, который, в отличие от большого грандиозного летнего фестиваля, который проходит у нас бархатный сезон в театре, этот был бы таким домашним для одесситов. Потому что зимой, потому что только сами, своя публика. И специально это название променад, как бы, ну, чтобы не сидели дома, а в хорошую погоду, даже в такую дождливую, как сегодня, вышли, прогулялись, пришли в любимый театр и послушали хорошую музыку. Для кращого саунду з Тель-Авіва виписали концертмейстера Ізраїльського філармонійного оркестру скрипаля Іллю Коновалова. Він народився в Росії, але має одеські коріння. Легендарний диригент Ісідор Зак, його дідусь, а не менш легендарний Захар Брон, був його викладачем. А, ну і головне, його дружина теж з Одеси. Ну, ще він грає на скрипці Страдіварі. У вас є скрипка Страдівері? Да. І ви стоїте, мовчите. Ну, розказуйте. Скрипка принадлежить Ізраїльському філармонічному оркестру. Була получена в подарок від величайшого польського скрипача Генріка Шерінга в середині 70-х. И на ней играют концертмейстеры оркестра, я уже играю на ней около 20 лет. Я концертмейстер Израильского филармонического оркестра уже как 23 года. И вас отпустили сюда? Ну, да. Они не боятся, что вы не вернетесь? Сейчас другая тенденция. Знаете, раньше евреи уезжали туда, сейчас обратно возвращаются. Ну, может, я и туда, и обратно. Так, да. Багато створюють пісень, музики сучасні, але ж вона там через будь-який термін вмирає та її так забувають. На вашу думку, чому симфонічна музика має таку довгу тривалість життя? Навіть два століття, три століття? Все дуже просто, тому що це набір емоцій, а емоції, як і люди, це щось вічне. Поэтому это не может устареть, это не может стать чем-то вчерашним. Никогда, потому что мы люди, и мы были людьми 200 лет назад, и 300, и через 300, дай Бог, тоже будем ими. Вот поэтому. Перший концерт зимового променаду в Одеській опері відбудеться 1 лютого. Любіть музику, залишайтесь романтиками з редакцією. Зустрінемось. Алло, редакція.